Україна вже стає відкритою для світу, але ще не пізнана нами самими. Вашій увазі пропонуються об'єкти, які роблять Україну унікальною туристичною перлиною Європи та світу. Храми. 8 дерев'яних християнських святинь Карпат та Закарпаття та 3 давньоруські святині Києва занесені в список ЮНЕСКО. Зустрічаються дерев'яні церкви хатнього типу та церкви з покрученими куполами на Буковині, скельні храми по Дністру, козацькі церкви, сучасні новинки. Та Матір Божа на мінареті у Кам'янці-Подільському ще з середини 18 століття залишається єдиним неповторним поєднанням двох релігій на весь світ. Фортеці. Уся Західна Україна рясніє масою добре збережених та напівзруйнованих укріплень. Серед них виділяється Хотинська фортеця, розташована найнижче над рівнем моря в Україні, але з найвищими кам'яними стінами. Це єдина оборонно-палацова споруда з орнаментами, яка гармонійно поєднала християнську та мусульманську культури і заслужено стала українським Голлівудом. Палаци. По центрах та по віддалених куточках впродовж віків вельможі та багатії зводили розкішні палаци та садиби. Колишня резиденція православних митрополитів Буковини та Далмації у Чернівцях вже півтора століття залишається неперевершеним творінням Йосифа Главки. Тут переплилися архітектурні стилі та мотиви релігійного і світського характеру. Це об'єкт ЮНЕСКО. Театри. Хто не знає знаменитих опер Львова, Одеси, Києва, Чернівців? Але співочі тераси в селі Городні на Харківщині унікальні на всю Європу. Це фруктовий сад у вигляді амфітеатру, в цегляні стіни якого умуровано спеціальні труби з різних матеріалів і розмірів, що й надає звуку особливого звучання. Музеї. Вони відтворюють побут, культуру, традиції, дух народу. Краєзнавчі, етнографічні, історичні, археологічні, художні тощо. Музеї української писанки та трембіти й інших оригінальних музичних інструментів Карпат не мають аналогів у світі. Музеї звуку в Одесі, сала у Львові, сміття у Вінниці, сновидінь у Києві мають хіба поодиноких родичів. Мости. Є чимало цікавих віадуків австрійських часів та сучасних витворів науки, які вирізняються висотою, довжиною, гнучкістю тощо. Найстаріший в Україні замковий або турецький міст у Кам'янці-Подільському – унікальний в Європі, збудований не через річку, а вздовж на стелі і з'єднує два правих берега тієї самої річки Смотрич. Фонтани. Вони здавна прикрашали і освіжали міста і містечка, садиби і парки. З часу своєї появи фонтан Рошен у Вінниці користується надзвичайною популярністю, адже він єдиний мультимедійний в Україні і найбільший плаваючий фонтан в Європі. Заповідні зони. Серед природних див вирізняється Національний природний парк «Подільські Товтри», як найбільша заповідна зона в Україні, яка за своїм геологічним складом не має аналогів у Європі. Сатанівська дача – об'єкт ЮНЕСКО. Біосферний заповідник Асканія-Нова – єдина в Європі ділянка недоторканого типчаково-ковалового степу – об'єкт ЮНЕСКО. Ліси. Наші звичні сусіди. Але букові праліси Карпат – це зразок недоторканих природних комплексів помірних лісів зі специфічною флорою і фауною – об'єкт ЮНЕСКО. А старовікові праліси Полісся – екосистема, яка ще недостатньо вивчена. Печери. Ними рясніють Карпати та скелясті береги річок. Серед 130 печер Тернопільщини виділяються дві.
Оптимістична – найдовша печера Європи та одна з найдовших гіпсових печер світу. Та загадкова печера Вертеба зі знахідками трипільської культури. Озера світять на Волині найбільше і найглибше. Синевир – Укрокарпат, найглибше високогірне. Солотвино – українське Мертве море. Термальні джерела Берегово з унікальним хімічним складом, а Соледар на Донеччині з нерозгаданою таємницею, чому вода на його глибині тепліша, ніж на поверхні. Річки та каньйони дають життя та натхнення. Каньйон річки Дністер є найдовшим та наймальовничішим в Україні. Вражає різноманітністю геологічних порід та особливим м'яким кліматом. Острови бували недоторканими чи здавна заселеними, в морі і посеред річок. Хортиця – найбільший острів і останній поріг Дніпра, столиця Запорізького козацтва з її самобутнім культурно-історичним надбанням. І як не дивно, є у нас і українська Сахара – Олешківські піски на Херсонщині, найбільший піщаний масив Європи. Якщо вам сподобалися місця, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!